Merci. Зараз іде погоджувальна рада чергова, на якій наша команда намагається донести до голови Верховної Ради, до всіх керівників комітетів, до голів фракцій критичні питання життя країни. Ну, знаєте, от який я висновок зробила вже на черговій погоджувальній раді? Що це погоджувальна рада, яка нічого не погоджує, яка насправді ніяких рішень не приймає, де просто всі зібралися, поговорили, хто в що гаразд, розійшлися, але потяг, який руйнує Україну, далі йде на повній швидкості, не звертаючи уваги на такі деталі, як парламент. Просто шкода, що парламент втратив, по суті, всю свою вагу, всю свою конституційну сутність і не може стати на заваді стрімким процесам, які загрожують національній безпеці держави. На жаль, банкують на Банкові. Все інше – це просто декорації, які зараз ми з вами бачимо. Чому у мене є підстави так говорити? Ну, по-перше, в державі багато років запланований певний порядок бюджетного процесу, який поєднує парламент, уряд і президента в єдиній стратегії становлення країни. І саме бюджетним кодексом вже багато років передбачається, що для того, щоб спланувати наступний бюджетний рік, треба до 1 квітня, щоб уряд подав бюджетну резолюцію. Що таке бюджетна резолюція? Це, по суті, фінансова стратегія на наступний рік. Які у нас будуть мінімальні пенсії, заробітні плати? Які у нас будуть тарифи? Як ми будемо працювати і боротися з тіньовізацією економіки? Як ми покінчимо з офшоризацією? Як ми будемо підтримувати армію і аграрний сектор? Як ми будемо піднімати науку, яку вже опустили нижче плінтуса? От що таке бюджетна резолюція. Це всі макропараметри життя країни. Для того, щоб встигнути до 1 січня, забезпечити це законодавче, всі стратегічні рішення парламенту і уряду. Але хаос, безлад, абсолютне беззаконня, яке панує сьогодні в державі, призвело до того, що взагалі перший раз не подана в принципі бюджетна резолюція як стратегія, фінансова стратегія розвитку держави на 2019 рік. Це означає, що безлад і хаос досяг апогею. Що ми зробили? Ми, як законослухняна команда, підготували проєкт постанови Верховної Ради, який звертається до уряду і говорить, виконайте свій обов'язок, виконайте закон про бюджет, подайте бюджетну резолюцію. Бюджетний кодекс – це такий самий закон, як і Конституція. І ми попросили зареєструвати цю постанову, де ми, по-перше, вимагаємо подати бюджетну резолюцію від уряду, а по-друге, ми даємо поради, як країну вивести з кризового стану. Ми говоримо перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І якщо уряд це зробить, то є абсолютна надія на те, що в 2019 році ми можемо всі ці кризові явища подолати. Так що ви думаєте, комусь це потрібно? Ми б'ємося для того, щоб зареєструвати цю постанову. У нас її навіть не реєструють, в парламент не приймають, тому що нікому це не потрібно. А чому не потрібно? Да тому що зараз виконується стратегія не на підняття України, на становлення, на розбудову, на подолання криз політичної, економічної, фінансової. А сьогодні відбувається стратегія на остаточну ліквідацію України. І тому будь-які поради, будь-які бюджетні резолюції просто нікому не потрібні. А для того, щоб просто пояснити це, чому я так вважаю, я хочу навести всього декілька прикладів. Приклад номер один – це зовнішній борг України. Ви знаєте, що згідно всіх законодавчих актів, які цього стосуються, передбачається, що борг України, борг держави і прирівняний до державного боргу не можуть перевищувати 60% валового внутрішнього продукту. Коли борг стає більше 60% ВВП, це вже загрожує національній безпеці країни.
Ми здали країну Януковичу, я як прем'єр-міністр, коли борг держави і прирівняний борг був десь приблизно до 35% ВВП. Зараз те, що ми бачимо, безкінечні запозичення, безкінечно це стояння на колінах, хрестяться, просять гроші під неймовірні відсотки, а потім я вам розкажу, куди їх дівають. Так от сьогодні вже по результатам 2018 року вони планують вийти на 82% валового внутрішнього продукту борг держави і прирівняний до нього борг. Це вже за межами всіх параметрів, які загрожують національній безпеці держави, фінансовій стабільності. І тому так лихоманить гривню. І тому такі у нас абсолютно безглузді відсотки по кредитам для бізнесу. Але це не все ще. Вони щойно запозичили 3 мільярда доларів. Вдумайтесь цю цифру. 3 мільярда доларів – це все, що йде у нас на оборону держави, на всі заходи по обороні держави. Так от вони запозичили 3 мільярда, поклавши на країну новий борг. Ви думаєте, вони направили ці гроші на розвиток економіки, на мікрокредитування середнього бізнесу? Або, можливо, в військово-промисловий комплекс, де треба виробляти озброєння для захисту України? А можливо, на розбудову якоїсь інфраструктури, щоб підняти практично всі рушійні механізми розвитку держави? Ні. Вони 1,7 мільярда доларів, вдумайтесь, направили на ринок спекуляцій з облігаціями внутрішньої державної позики. Що це таке? Це купують облігації і через величезні відсотки по кредитам, по цим облігаціям, вони, по суті, вимивають весь бюджет. Так от вони, по суті, направили це величезне запозичення на свої власні спекулятивні операції з цінними паперами, де мінімальна доходність, в тому числі на валюту, буде складати 7, ну, в перерахунку на валюту, я підкреслюю, в перерахунку на валюту, буде складати 17% річних. Нас просто щодня грабують. Це не просто спекуляції, це свідомі кримінальні спекуляції, які сьогодні санкціонуються президентом України. Як наслідок, мало того, що 82% валового внутрішнього продукту вже борги країни, ще вони допрацюють до 2018 року, до кінця, ми будемо мати борг держави і прирівняний борг, який буде дорівнювати ВВП країни. Це означає, що все треба віддати для того, щоб погасити борг, що виробляє країна за рік. Так сьогодні вони довели ситуацію з боргами до того, що на кожну людину в країні, в тому числі на немовля, приходиться борг 65 тисяч гривень. Це загрожує національній безпеці України. І тому я хочу перше, що ми будемо робити по цим наслідкам. Перше, ми підготуємо детальний, описаний до дрібниць документ, який показує, що сьогодні на найбіднішій країні світу сьогодні заробляють великі спекулятивні гроші на маніпуляціях з облігаціями внутрішньої державної позики. І ми цей документ, як заяву про злочин, передамо в НАБУ. У мене великі сумніви, що НАБУ взагалі на щось здатна в нашій державі. Але ми все одне передамо, тому що розслідувати і притягувати до відповідальності все одне доведеться нам після зміни влади. І я хочу вам відповідально сказати, що як би сьогодні це темно, по-чорному не виглядало, я хочу, щоб ви знали, що все можна поставити на місце. Порядок, можливо, і потрібно навести. І тому я звертаюся зараз до всіх, хто стоїть за тіньовими маніпуляціями, за тіньовими масштабними спекуляціями на грошах Національного банку і на бюджетних грошах, на державних цінних паперах. Я попереджаю, ви будете відповідати за кожну гривню, яку ви зараз вкрали у держави. Ви будете відповідати перед законом і перед народом України. І я особисто жодній людині не пробачу такої наруги над нашою державою. Наступне, про що я хотіла би сказати, це медична реформа. Ну, те, що це виходить вже за межі нормального, то вже очевидно. Сьогодні на сімейних лікарях, це лікарі першої ланки, зосередили всі бюджетні гроші. І кожен лікар мусить самостійно, самотужки, укласти більше 2000 контрактів на одного лікаря для того, щоб лікувати людину, яка цього лікаря обрала.
І все це треба зробити в електронній формі, і все це треба електронно відпрацювати і передати. Я хочу запитати, ці люди взагалі в якій країні роблять медичну реформу? Вони що, не розуміють, що, по-перше, на 2000 людей обслужити одним лікарем в місяць – це просто імпосибл, це неможливо. А по-друге, покажіть мені, де сільські лікарі або лікарі в сільських районах, де вони можуть знайти електронне забезпечення всього процесу, де з них 90% не володіє технологіями роботи з комп'ютером. І де їм взагалі комп'ютер знайти, тому що в деяких сільрадах навіть ніколи в очі не бачили комп'ютера. Ви мені скажіть, що це за наруга сьогодні над країною? А ще одна така річ. Тобто всі бюджетні гроші вони хочуть витратити на першу ланку, на так званих сімейних лікарів, але потім послуги професійних лікарів, кардіологів, ортопедів, я не знаю, інфекціоністів і так далі, вони всі будуть оплачуватися прямими грошима з кишені людини. Що ви будуєте в країні? Ви просто кінчаєте народ. Те, що це знищення української нації, у мене сумнівів немає. Але хтось мусить це зупинити. І тому ми детально вивчаємо зараз, як в кожному районі, в кожному населеному пункті проходить ця медична реформа. Лікарі просто криком кричать, що відбувається сьогодні з наданням послуг для людей. І тепер сімейного лікаря на дом викликати майже неможливо. Швидка допомога викликають тільки в самих екстраординарних ситуаціях, коли людина вже практично помирає, а там, де ще можна надати допомогу і запобігти летальним наслідкам, тобто смерті людини, там відповідають, що не прийшов час вам швидку допомогу надсилати. Це треба негайно припиняти, і це можливо припинити, але для цього треба просто прибирати тих людей, які це санкціонували, які це підписали, які за це голосують і які сьогодні це втілюють в життя. Я думаю, що якщо ця медична реформа в лапках, не дай Боже, запрацює на повну потужність, ми третину нації просто втратимо. Наступне, про що я хотіла би з вами говорити. 13 лобістських законопроєктів внесено до парламенту. Отут уже розгул і вакханалія. Тут уже вони собі ні в чому не відмовляють. Вони вже вносять законопроєкти, наприклад, 5 квітня, і вже завтра ставлять на розгляд, і нічого їм не заважає це робити. Порушуються всі терміни опрацювання законопроєктів, порушуються всі процедури, тому що це грубі лобістські законопроєкти, які сьогодні протягуються через Верховну Раду. Вони сьогодні живуть по принципу, що перед останнім розстрілом забрати України просто все. І забирають все. І тому 13 законопроєктів, як завжди, ми надрукуємо на нашому сайті з поясненнями, в чому їх грубий, корупційний, просто махровий лобізм. Але про 4 законопроєкти я вам скажу, щоб ви знали, з чим ми маємо справу. Наприклад, законопроєкт 6677. Вони вирішили, що зараз вже нема з кого що брати, уже все край у людей вдома, немає навіть зайвої гривні. І вони вирішили створювати приватні пенсійні фонди, і, по суті, прибрати всі гарантії перед пенсіонерами майбутніми, які внесуть в цей приватний пенсійний фонд гроші, прибрати всі гарантії повернення коли-небудь цих грошей. Державних гарантій там немає, нічого там немає. Але навіть якщо були державні гарантії, сьогодні без будь-якого контролю, без будь-якого нормування будуть створювати чергову фінансову піраміду. У людей під велику рекламу по телебаченню будуть збирати гроші в приватні пенсійні фонди, а потім ці приватні пенсійні фонди будуть банкрутувати, а у людей, по суті справи, гроші будуть відібрані і ніяке пенсійне забезпечення через ці фонди відбуватися не буде. Я просто прошу, щоб люди знали, що така велика авантюра, така велика фінансова махінація готується проти працюючих людей, які хочуть створити свої приватні пенсійні фонди і вкласти туди гроші. Я прошу, будьте обережні. У вас будуть останню шкіру знімати в цей останній рік, поки Петро Олексійович разом з своєю мафією вже наситяться остаточно. Розумієте? Наступне. Законопроєкт 8225-д – це якраз той законопроєкт, про який я вам сказала, що він внесений 5 квітня і вже завтра ставиться на розгляд.
правильні законопроекти, наприклад, законопроекти про дешевізацію, вже третій рік лежать в парламенті, і ніхто їх не розглядає. А закон, який я зараз вам говорю, внесений негайно і буде розглядатися вже завтра. Знаєте, що це за законопроект? Це законопроект щодо удосконалення управління об'єктами державної власності. Це про те, що без конкурсів, без будь-яких перешкод, без будь-якого контролю будуть державні підприємства, залишки, які у нас залишилися, включаючи державні монополії, будуть передаватися в концесію і управління безкоштовно, без будь-яких зобов'язань, лише для того, щоб таким чином довготривало передати в управління об'єкти державної власності цій мафії, яка править країною сьогодні. Це та ж сама приватизація, тільки без процедур, без грошей для бюджету і без будь-яких умов. Просто віддається, користуйтеся, управляйте десятками-десятками років. І вони хочуть, поки вони при владі за останній рік, по суті, розібрати по рукам все, що залишилося у держави, і управляти, забираючи останні копійки у держави. От що вони хочуть зробити. Це другий законопроект, на який я хотіла би наголосити. Третій законопроект. Ну, взагалі прекрасно. Ви знаєте, що у нас мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Законопроект 3738-д за авторством Галасюка, Підлисецького і Кіраля. Вони вносять законопроект щодо спрощеної процедури продажу земельних ділянок іноземним юридичним особам. Ну, це вже, я так розумію, взяли стільки, ну, на мій погляд, це навіть невідомо, які хабарі коштує такий закон внести, і які хабарі коштує за такий закон проголосувати. От він у нас поставлений буквально на четвер і вже визначений як невідкладний. Ну і останнє, родзинка, по суті, на порядку денному на цей тиждень. Хоча, наголошую, лобістських корумпованих законопроєктів 13. Ну, я 4 вибрала, самих кричущих. Так от, четвертий – це законопроєкт народного депутата Рибалки. Це закон про кредитні спілки. Ну, це вже класична МММ, класична. Ми це проходили. Ви пам'ятаєте, як в кредитних спілках зникли мільярди гривень грошей українців. Потім за це ніхто не був притягнутий до кримінальної відповідальності, тому що це все було абсолютно домовлено. І зараз вони відкривають новий закон про кредитні спілки, де будуть рекламою людям казати, ми залучаємо ваші гроші на депозити або в управління під 25-30% річних. І люди по своїй наївності, необізнаності, по своїй довірі до закону понесуть ці гроші. А потім, ви знаєте, вибудовується піраміда. Першим людям платять 25-30% по таким запозиченням і по таким, ну, власне, наданням фінансових ресурсів. А потім, коли ця фінансова піраміда набирає 20-30 мільярдів гривень, вона потім гахнеться і після того поховає всі гроші українців, які довірливо понесли в ці кредитні спілки. Я хочу запитати, де совість, де історична пам'ять, що робили з грошами людей в таких кредитних спілках, і де взагалі держава, де президент, де прем'єр-міністр, де в тому числі профільний комітет, який допускає в розгляд парламенту такі висококорумповані речі, а де в тому числі і комітет по боротьбі з корупцією, де зняли Єгора Соболєва і поставили зараз ручну людину до президента. Просто боляче, що, знаєте, іде прискорення корупції накануні президентських і парламентських виборів. Рік залишився, і вони зараз з прискоренням це намагаються зробити, забрати у держави і у людей останнє. Ну і, можливо, коротку ремарку я все-таки скажу про ситуацію, яка склалася з атомною енергетикою. Ви пам'ятаєте, коли я приходила віце-прем'єр-міністром паливно-енергетичного комплексу в 2000 році і коли в країні не горіло світло? По 2-3 години світло вмикали. І тоді ми за декілька місяців навели лад, поставили все на місце, заплатили заробітну плату всім енергетикам, повернули світло в оселі і ще й бюджет наповнили тоді. Так от сьогодні один в один те саме повторюється. Теплова генерація, тобто теплова електроенергія, належить у нас в країні майже вся одній людині. Вони завищили
до небес вартість теплової енергії, подали це на єдиний енергоринок, і вся наша атомна енергетика залишилася без грошей. Нічого не платять. На минулому тижні тисячі людей, які працюють на підприємствах атомної енергетики, вийшли на вулиці, тому що їм не платять заробітну плату, не закуповують ядерне паливо, не ремонтують ядерні енергетичні потужності і, по суті, залишили, як і в 2000 році, ядерну енергетику без грошей. А гроші всі з енергоринку змили на власника теплових електростанцій. І я переконана, що там і в справі, і в долі, це моє переконання, президент України. І це призвело вже зараз до підвищення за останні тижні електроенергії на 9% на оптовому ринку в своїй вартості. Скільки ще це хамство корупційне буде в країні відбуватися? Дивіться, виглядає воно все дуже зараз сумно. Але я не хотіла би, щоб це викликало у вас зараз розгублення, щоб це викликало відчай, зневіру, і щоб песимізм приводив до того, що ми опускаємо руки. Да, поки цей президент, який є дахом всіх цих корупційних схем, ми нічого не зробимо. Але я говорю вам, що перший день, коли цей президент вже піде у відставку після виборів президентських строкових, перший день порядок буде наведений від А до Я, все це буде поскасовано, причому негайно, і всі, хто мав до цього відношення, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Жодному ніхто нічого не пробачить. Тому що так знущатися над країною під час війни, в той час, коли на каналах телебачення високопосадовці льють крокодилячі сльози за загиблими нашими військовими в зоні АТО, а тут же в тіні, вони у їх родин і у них особисто забирають останнє, так не буде. Кожен відповість за таку наругу над державою під час війни, під час розрухи. І скажу вам, вся розруха сьогодні в нашій країні не наслідок якихось факторів об'єктивних, ті, які дійсно можуть до цього призвести, а вся розруха рукотворна, вона є наслідком системної, добре продуманої, абсолютно чітко, затвердженої законами системи корупції. От що відбувається сьогодні. Нас просто нищать, але це все буде припинено. І ми поставимо країну на ноги. Тому без розпачу нам треба пережити цей рік, один рік такого знущання над нашою країною, над нашим народом, а потім все буде так, як треба для країни і для вас. По-перше, звіт уряду не обговорювався на погоджувальній раді. Він поки що не запланований в порядку денному. Я так розумію, що і запланований не буде. І тому давайте дочекаємося, коли це з'явиться в порядку денному. І тоді ми обговоримо, і наша фракція публічно дасть, власне кажучи, інформацію про свої рішення. Я думаю, що тут є політичне підґрунтя. Чесно вам скажу, я не вірю, що дві третини цього залу парламенту цікавить звіт прем'єр-міністра про те, як живе, а про те, як, скоріше, не живе сьогодні країна. Все це політичні кулуарні танці. І сьогодні частина політикуму хоче зняти, на чолі, до речі, з президентом України, хоче зняти Гройсмана, а частина політикуму запобігає цим речам. І от навколо цього іде вся ця кулуарщина. Ми не учасники всіх цих тіньових ритуальних танців, не учасники. І тому я не можу вам дати зараз інформацію, хто в тіні оцих залаштунками переможе. Ті, хто хоче зняти Гройсмана, або ті, хто не хоче зняти Гройсмана. Але я хочу сказати, хто хоче, хто не хоче зняти Гройсмана, боротьба йде виключно за право грабувати країну, а не за право наведення порядку в нашій державі. І тому мені байдуже,
яке сьогодні прізвище у голови Національного банку, тому що яке прізвище не було у голові Національного банку, це все одне всі Валерії Гонтарєви, які повністю задіяні в системі корупції через Національний банк і через всі інші органи держави. І мені байдуже при цьому президенті, яке прізвище буде у прем'єр-міністра, тому що всі вони будуть носити одне прізвище і покривати одні й ті самі схеми. І тому ми не приймаємо участь в цих закулісних розборках. Дякую. Дякую. Ну, поки що його в порядку денного немає. Але, ви знаєте, от теж зараз хочуть посилити відповідальність тих людей, які візьмуть щось за те, що вони там так чи інакше будуть на виборах голосувати. По-моєму, там величезні кримінальні відповідальності. І тим, хто щось буде давати. Ну це, я хочу сказати, що підкуп виборців – це страшна річ, вона недопустима абсолютно. Але в той же час знову з великого рівня мегакорупції намагаються переключити увагу до так званої в лапках корупції просто простих пересічних громадян. Я вважаю, що сьогодні найбільші корупціонери правлять державою за всі часи незалежності України. І саме тому не треба переключати увагу з їх корупції, мегакорупції на можливостях Національного банку, уряду, на можливостях бюджету, на можливостях в тому числі доходів кожної родини. Тому що приватні пенсійні фонди, ви розумієте, що це величезна корупція на бюджетах родин, це вже не на бюджетах країни. І такі от кредитні спілки, які зараз збираються на цьому тижні затвердити, це теж величезна корупція і величезна грабіжницька політика якраз по відношенню до українських родин. Я прошу, будьте дуже обережні. Ми зараз живемо в такий час, коли віддати свою копійку на всі ці авантюри і на всі ці обмани буде просто немудро. Бережіть свою копійку у себе, тому що зараз червоних ліній у цій влади немає. У вас заберуть останнє разом з шкірою. Але все це буде припинено. І припинено на наступний день після того, як ця влада піде на базі виборів.